Як зазначили поліцейські, попередньо організаторка акції Оксана Швець-Хомутова подала заявку, де була зазначена кількість учасників – 100-150 осіб. З нею провели бесіду, в рамках якої було погоджено, аби кількість людей не перевищувала дозволену відповідно до заборони про проведення масових заходів під час карантину в Україні. Запоріжці вийшли на підтримку родини Ждан та вимагали від міської влади, аби ті зробили місто безпечним для дітей та дорослих. Нагадати владі за відповідальність мера, за відповідальність посадових осіб, які повинні піклуватися за безпеку безпосередньо Дубового гаю, безпосередньо всіх місць, дитячих майданчиків, що ця відповідальність повинна бути не просто на документі, на бумагі, а ця відповідальність повинна бути також у вигляді, у вигляді того, що вони повинні звітувати про те, що було проведено за час розслідування службового. До нас вийшли вже представник, якому я безпосередньо вручала повідомлення про проведення цього заходу. Але почула я від нього такі загальні фрази: подивіться на офіційному сайті, а ось щось там, якась комісія була скликана, щось було проведено. За словами організаторки акції Оксани Швець-Хомутової, члени громадського формування «Янгол-охоронець» планують сформувати інформаційний запит до міської влади та провести наступну акцію на підтримку родини Ждан після карантину. У справі загибелі Анні Ждан триває досудове розслідування. Її батьки зазначають, хочуть, аби парки відпочинку були безпечні, аби більше не постраждала жодна дитина. Нині родина виховує старшого брата Ані і з болем згадує події 8 березня. По букві закону хочемо, щоб все було. І наказані були теж тільки по закону, нічого більшого. Взагалі це якісь миті, долі, секунди. Тільки вона спитала, один з батьків з нашої компанії пішов купляти білети на атракціон. Діти не захотіли з нами стояти у черзі довго, і можна ми побавимось на цих дерев'яних фігурах. Тут кажуть скульптури, ні, це фігури, і до цього ми близько живемо біля Дубового гаю, і наша донька дуже любила там бавитись, гратись. Секунди. Біжить хлопчик з нашої компанії, Сашко, і кричить: Аня впала. Батько кинувся швидше за ним. Я зразу вже зреагував побіг в те місто. Я думав, що просто там, навіть не представляв, що таке трапиться. І коли побачили це, да. Я не можу це згадувати. На відстані метрів 10-15, да, в нашому полі. В кафе ми ніде не сиділи, не відмічали, були поряд. Ніяких табличок, ні стрічок, там забороняючих, нічого не було. Там було багато дітей, багато дорослих. Директора парку «Дубовий гай» Олега Комаренка міський голова Запоріжжя Володимир Буряк відсторонив від виконання посадових обов'язків, після чого чоловік звільнився за власним бажанням, повідомила адвокат родини Ждан Ірина Вишнякова. Нині відкрито кримінальні провадження. Підозру у вчиненні злочину вручили лише заступнику колишнього директора Олега Комаренка. Нині триває досудове розслідування. Наразі відкрито 2 кримінальних провадження. Одне кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за умисне вбивство. Та за статтею, за частиною 2 статті 275 Кримінального кодексу України, як незаконне, небезпечне поводження з промисловою продукцією та там небезпечними будівлями та таке інше. Наразі за цією статтею кримінальне провадження було перекваліфіковано, оскільки спершу було відкрито за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за службову недбалість із настанням тяжких наслідків. Ось саме позиція захисту адвокатів потерпілих, так, є те, що дійсно дана правова кваліфікація відповідає даному суспільно-небезпечному діянню, і ми сьогодні подали клопотання щодо зміни правової кваліфікації та чекаємо відповідних результатів
результатів від органів досудового розслідування. Акцент робимо саме на інші правові кваліфікації. А ми вважаємо, що частина друга статті 275 не підходить під наш випадок, оскільки взагалі тут є питання, що таке є ці будівлі, що таке є промислова продукція, бо в даному випадку саме ця споруда, яка з вини якої сталася, може сказати, ця трагедія, вона не підпадає під жодне визначення, яке передбачає диспозиції цієї статті Кримінального кодексу. Ми саме вбачаємо це як службова недбалість, яка вчинена посадовою особою та яка спричинила тяжкі наслідки. Неважливо, чи були на балансі ці споруди, хто їх колись не прийняв на баланс, яким чином вони були передані до парку, чи хтось підіймав цю споруду, чи хтось не підіймав. Мав, чи лежала вона, чи стояла, будь-які всі ці питання є похідними від головного питання. Все, що виникає на території парку та що знаходиться на цій території, за все це відповідає саме керівництво парку. Нагадаємо, нещасний випадок стався 8 березня в міському парку культури та відпочинку «Дубовий гай». На 8-річну Аню Ждан впала дерев'яна скульптура. Її ушпиталили в реанімацію обласної дитячої лікарні. На наступний день в результаті травм дитина померла. Маргарита Галіч, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.